Бачите, які помідори. Це є Каліфорнія червона. Одним помідором може наїсти навіть ціла сім'я. Я їх вирощую на сік. У травні тернополянин Григорій Жук висадив майже 250 кущів помідорів біля свого дому. Сьогодні чоловік збирає урожай. Григорій Жук висаджує помідори вже 40 років. Всі урожайні, видно по грядках і по рядках. Тут нема таких, що менші врожайні, більші врожайні, то хіба то, що по високорослі і низькорослі. Низькорослі – оце дубок, примадонна, то більш-менш низькорослі. А високорослі – то вже Каліфорнія червона, Каліфорнія жовта. Для консервації чоловік обирає сорт помідорів вишенька-черешенька, а на томатний сік бере Каліфорнію. Григорій Жук розповів, як закриває томатний сік. Зриваю в ящик і ще витримую пару днів, день-два, щоб вони були стиглі, аж перестиглі. А тоді розрізаю ножем на двоє, на четверо. Треба, звичайно, помити. В каструлю води не дається і ставлю на вогонь. Воно закипить, трошки провариться, щоб та маса розварилася. І після того ще гарячим протираю. Беру товкачик, яким минуть картоплю звичайну з кухні. І беру ситко, те варево помідорове наливаю і товкачиком перетру. Лишається тільки шкірки і зерно. Садівник розповів, як підживлює кущі помідорів. Молоко кисле, звичайне молоко або сироватка з йодом. Можна крупити, навіть хочеш через день крупи. Дощ пішов, змив, знову покрупив. Григорій Жук каже, цьогоріч планує закрити 30 літрів томатного соку та законсервувати 20 банок томатів. Ще залишилася одна літрова банка і отаких півлітрових десь ще штук 15. Хто є консервації? Тут трошки з кабачками, можна самі, можна кабачки, можна перець болгарський половинку положити. Наталія Бунчук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.